на Київ ФМ. Вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Фем ми так само паралельно працюємо і в ефірі телеканалу Київ. Тому вітаємо і телеглядачів і радіослухачів. Ну що ж, друзі, настав час поговорити з вами про дорожні теми, про теми, які стосуються більше водіїв або починаючих водіїв. Справа в тому, що з 1 листопада у нас запроваджені ну правильніше казати, оновлені правила дорожнього руху, тому що не йде мова про якісь нововведення, йде мова про оновлення. І саме це буде темою нашої сьогоднішньої розмови. Окрім цього. Будемо говорити і про агломерацію, і про дуже дуже багато важливих тем, від яких залежить наша з вами буденність. Гостем у студії вже є Віктор Черніцей, директор КП Центр організації дорожнього руху. Вітаю вас! Добрий Доб... день, доброго ранку. Ну давайте розпочнемо. Що які нові знаки, які нові оновлення з 1 листопада входять в силу. У з загальненого розпочнемо Так, да. да. сьогодні вступили в дію, набрали чинності зміни до правил дорожнього руху. Це сьогодні стандарти, які ми маємо з 4121 року і ДСТУ по розміці, які розроблені з урахуванням конвенції про дорожні знаки та сигнали набули чинності. По суті, дорожні стали знаки стали більш адаптованими. До європейських норм. нічого такого ноу-хау не з'явилося, але додавалася та частина знаків, які треба сьогодні знати, їх е е бачити і виконувати ті правила дорожнього руху, де вони є. Що, що на самом ділі можемо прирахувати? Але я хочу звернути увагу на найбільш значні нововведення правил. Це сьогодні нові дорожні знаки з'явилися у. Точнення велосипедна доріжка та велосипедна смуга. Ми маємо сьогодні на часі цілу концепцію розвитку в місті Києві. Ми розуміємо, що ця частина життя вже вона є, і під неї ми її почали виконувати, втілювати, але знаки нас тільки доганяють ці частині. З'явилися нові уточниться місце концентрації ДТП. Діанальний пішохідний перехід такого ніколи не було. Рух транспортних засобів заборонено. Одночасна для... на перехрестях? Так, да, да, Для всіх видів транспорту. Дорога для суміш суміщення руху легкових автомобілів та пішоходів. Платна дорога, велосипедна смуга, зона пішоходів та велосипедистів. Найважливіші зміни позначення місць резервних майданчиків для транспорту екстрених служб. Це жовта розмітка. Це дуже важливо, тому що сьогодні в цій частині ми розуміємо, якісь події екстремальні відбуваються, машина під'їжджає не те, що припаркуватися і стати ніде. Тепер ми маємо окремі правила дорожнього руху, де будуть зобов'язувати учасників дорожнього там не паркуватися. Позначення зон перехрестя, які забороняється виїзд при виникненні затору. Це коробчаста жовта розмітка. От дозвольте тут поточнення, бо якраз. З язика зняли, я це побачив вперше на перехресті там близько спортивної площі, якраз так, так, у центрі. Так, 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 так. Скажіть, будь ласка, яким що ця розмітка передбачає, і яким чином вона зробить зручніше переїзд через перехрестя? До речі, такі розмітки вперше побачив. Здається, у фільмі Один вдома коли в Нью-Йорку я, я це бачив, і тут побачив у нас у центрі. Розкажіть сенс головний цієї розмови? що Мета. що таке перехрестя? Перехрестя це сьогодні кілька напрямків, які дають можливість транспортним засобам без якісь там перешкод рухатися. Ми розуміємо, що сьогодні. Ця частина вона дуже небезпечна, тому що ця розмітка показує, якщо водій сьогодні дуже багато питань зараз виникає, коли водій бачить цю розмітку і бачить ще зелене світло, і розуміє, що він їде на зелене світло, а там уже затор, то в цій частині в нього вже з'являється відповідальність. Він він має приймати рішення, він бачить це все. А так ми ж розуміємо, що сьогодні від спостереження в місті є, і ми розуміємо, що воді йому має бути е, все зробленим, щоб він сьогодні не виїжджав на це перехрестя. Uh -huh. Ми відпрацювали це питання не в розміці а кілька років, коли була трагедія Зайцевої Харкові. У нас uh -huh. сьогодні є відсічка червоного, коли виїжджає на перехрестя водій. То зі всіх. Сторін перехрестя горить червоне світло. Тепер ще додали сюди жовта розмітка. Це дуже важливо, тому що сьогодні е, певні є проблеми. Це сьогодні у нас ранок вечір, і коли водії. Ну він хоче швидше доїхати, і він їде, навіть бачачи, що перехрестя все має сьогодні проблему з транспортом. Він все одно туди їде в надії, що він переїде. Це перехрестя швидше не переїде. Тому це дуже важливо і відповідально. цьому треба вчитися вже виконувати. Скажіть, якщо брати, якщо брати загалом, тут е, обов'язково вам кожного разу кожен киянин запитає, наскільки нові знаки щось можуть покращити на дорогах. Ми розуміємо е, з Борисовим, навіть я не водій, розумію, що це ну, сильно все ж таки. Утім, наскільки це може покращити щось? От, наприклад, ця жовта розмітка. Наскільки вона може запобігти оцим цим скупченням на перехрестях, коли неможливо проїхати, особливо в годину пік, і все застрягає, тому що якийсь якась людина просто проїхала поїхала і застрягла на перехресті і не дає нікому проїхати. Можливо, будуть штрафи якісь запроваджені за, за виїзд на жовту смугу? Ну саме важливо, не правила, мабуть, роблять комфортні умови, а події, які зобов'язані виконувати ці умови. Тому сьогодні ми ж уже. З чого розпочали? Що це не ноу-хау, якесь, яке який ми десь там зробили на Україні, і ми маємо сьогодні виконати це. сьогодні стандарти світові, і це певний час буде, мабуть, потрібен, щоб водії сьогодні зрозуміли свою відповідальність. Тій частині, коли вони будуть переміщувати перехрестя, ми, ми маємо вже досвід, ми маємо вже опит. Коли сьогодні правила, які вводяться в дію, вони певний час адаптуються. Тому я думаю, що сьогодні це важливо і ми розуміємо, що транспортних засобів менше не стане, нагрузка на місто не зменшиться. а саме рядове, що потрібно, це виконувати правила. Якщо ми виконуємо правила, тоді ми забезпечуємо свою ж безпеку і учасників дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, тоді, якщо ми говоримо про нововведення наступні, що можемо очікувати ще? Я пам'ятаю, що Україна здається не лише Київ, а Україна підписали якийсь меморандум щодо переходу на європейські знаки. Там, зокрема, шрифт в знаках змінюється, величина знаків змінюється. Ну, тобто вони більш доступні. До речі, для прикладу вже такі нові знаки встановили на бориспільській трасі. Можливо, хтось бачив це велетенські просто борди, і вже там дублюється все англійською мовою. Ну, є маршрутне орієнтування, яке дає можливість водіям переміщуватися по місту. Ми сьогодні. Ці знаки вони вже вступили в дію. Уже в місті вони є, і коли ви по напрямку заїжджаєте сьогодні Одеський напрямок сьогодні Там вже ці знаки реалізовані. Сьогодні ці знаки в багатьох містах реалізовані, але на часі їх не дуже їх дуже багато. Тому є у нас сьогодні певна програма. Я думаю, що 20-му році, 22-му році, ми побачимо сьогодні заміну тих знаків, які були старих гостів на нові. У нас тут запитують з приводу світлофорів на бульварі Лесі Українки ну, в центрі, які В центрі да да. да Світло, світлодіодні. Наскільки Консолі. вони да, наскільки вони виявилися ефективними? Чи продемонстрували вони свою ефективність? А, у нас я якщо пам'ятаю, пам'ятаю, 2015 році був пілотний проект. Ми зробили таке регулювання на Саксаганського на виїзді до так, проспект так, до площі так, Перемоги. Так, угу. так, так ну важливо, що сьогодні. Ми ж зміну не зробили в організації дорожнього руху. Ми цими світлодіодними консолями дали можливість водію більш інформованим бути частині сьогодні. Роботи світлофорного об'єкта. і коли ви під'їжджаєте, особливо це а, вечірній час, пізній ночний час, то вже водія не має думки, що він проскочить, і це ніхто не побачить. Тому ці світлофорні консолі вони є сьогодні в європейських странах, і ми взяли відпрацювали Лесі Українки як, мабуть, пілотний проект. Вивчаємо відношення цікаве водіїв, розумієте. Частина каже, не потрібні. Частина кажуть, що потрібні. До речі, згідно статистики, 55% людей підтримують і позитивно ставляться до цих оновлень. а все ж таки є інші водії, які кажуть дуже світло, дуже яскраво і так далі. Ну, як на мене Сліпе трошки. око, я як на мене трошки я, я вам скажу, дивіться, коли о, як, як працюють стандарти європейські, ми бачимо, що у нас в державі закон про рекламу він важливіший, ніж організація дорожнього руху. І коли у нас я можу сказати, телевізори стоять в частині красних ліній, то вони не сліплять водіїв. і водії якось цим уже змирилися, коли ми робимо безпеку. Тут якісь питання. У нас немає сьогодні тої частини виховання, коли сьогодні дорога це не є та частина, де має бути там якесь е дія, яка е вона не має відношення до організації. Тому ми, ми маємо певність, що це працює. Воно працює добре. Тоді в мене поточнення щодо ще що буквально трошки про організацію дорожнього руху, і потім перейдемо до більш глобальних тем. Що ви зараз бачите в перспективі бажано або треба зробити у місті Києві, зокрема беручи за увагу центр міста, бо це найскладніша ситуація із заторами завжди? Що треба зробити, щоб все ж таки полегшити ситуацію? Десь можливо відмовитись від бруківки, можливо, десь там зробити якісь змінити рух напрямки, як це до речі, робили вже і на Саксаганського колись вона була двобічною, зараз зробили однобічною, і це просто дуже класний а віцет. можливо робити навіть платний в'їзд у центр міста. До речі, або да платний в'їзд. На вашу думку, що треба зробити? Ну, перше в п'ятнадцятому році, коли була ліквідована дешата інспекція, яка виконувала функціонал контроль. Відповідальність і будемо так казати в державі був один орган, який сьогодні приймав рішення, що трапилося сьогодні. Органи місцевого самоврядування відповідають за організацію, а важелів контролю немає. У нас є сьогодні рішення сесії 13-го року, яким заборонено з 7-ї години ранку до 20-ї години вечора грузовому транспорту в'їжджати в місто Київ. Як заборонити? Заборонити має можливість тільки поліція. Яка зобов'язана це контролювати. На превеликий жаль, цій частині, я можу сказати, воно не виконується. Тому е воно є, треба виконувати обмеження. Ну так трапилося сьогодні, що місто Київ з'єднує Україну лівого, частину держави і правого. Це економіка заборонити обмежити, прийняти рішення законодавчо так, але органи соврядування, на превеликий жаль такої можливості в повному обсязі не мають. Тому сьогодні чому ви, я перепрошую, що втручаюся. Чому так. ви сказали про те, що зняли ДПС? Це якось пов'язано. А, не ДПС, а Державна автоінспекція. Я вам скажу, дивіться, у нас, коли вони були, я не на йоту не кажу, що вони були гарні чи не гарні. В кожному районі було відділення, яке контролювало. В кожній районі адміністрації був інженер по організації дорожнього руху. Цього сьогодні вони, можливо, контролювали, але а як... вони напевно ні... брали на лапу. Я перепрошую ні, за ди... таку мову. Дивіться. Умову. дивіться. А, можна За казати... проїзд важко, важкого транспорту, особливо мостами, особливо через центр міста, через Київ вони той постійно час, брали гроші. в той час було таке рішення, як ми мали базу всіх автопідприємств держави. Якщо їм потрібно було їхати в місто Києва, вони окремували дозвіл в частині сьогодні проїзду. І там вони перераховували, якщо я не пам'ятаю, 300-400 гривень. Тобто там воно було відпрацьовано. Тепер цього на жаль немає, і ми сьогодні виходимо ті. Таке на це рішення, яким чином сьогодні. Ну я, мабуть, буду будучи сказати, не дуже такі гарні речі. Але сьогодні ми ж розуміємо, що місто, агломерація це вже єдиний якийсь територіальний комплекс. Але ми сьогодні бачимо, що агломерація будує в чотири рази більше, ніж у місті. Куди вони їдуть? Вони йдуть до нас, місто. Угу. Це хто? Це наші рідні, це наші друзі. Обмежити рух їх сюди в цій частині дуже. Ну, неможливо, я можу так сказати. Тому сьогодні, мабуть, без обмеження, без поняття платних доріг, без контролю дуже буде важко сьогодні виконати ці всі завдання. І сьогодні ми маємо певну програму. Сьогодні це реалізація інтелектуально-транспортної системи, поліпшення руху. Ми цим займаємося, але ми будемо, мабуть, уже в 2022 році показувати якісь приклади, елементи і відстроювати цю систему. Mm. Дозвольте поточнення. Ну от щодо там в'їзду, виїзду, вантажного транспорту, дуже важлива тема. До речі, це і щодо контролю. Наприклад, Олени Телігі, вулиця, яка починається від Степана Бандери, наверх до вулиці Ольжича, перехрестя капітальний ремонт. Проводився кілька років тому. Дуже класний асфальт, дуже круто, тому що Олени Телігі вона завжди була занедбана. А втім, ми маємо спеку. Під час спеки Київська міська державна адміністрація оголошує заборону на в'їзд до міста Києва, контроль на поліції Києва і юкр трансбезпеці. Угу. Втім, Два. влітку ми, ну, ми тут неподалік знаходимося. Кожного дня я особисто їжу оленою телігії. І е, бачив вантажний транспорт. Там постійно можливо у вантажівок немає кільцевої великої повноцінної, і вони змушені туди їхати. Втім, три роки пролежав асфальт, і зараз у другій смузі вже маємо е, асфальт... Колійність. Колійність. Це вже тільки знов ремонтувати дорогу. Як з цим боротися? Хто має контролювати якісніше? І хто на це відповідає? І хто за це відповідає? Тому що по факту асфальт прожив три роки на шляхопроводі. про термін гарантії п'ять. 5. і до речі, на зверху автомагістраль, яка це будувала, вони по гарантії залатали знизу перед шляхопроводом, який проїжджає під вулицею колишньої Фрунзе, Зараз Кирилівська, Кирилівська. Кирилівсь. так все ж таки там маємо коліність. Що з цим робити, і от кому носом тикнути? І сказати ну що ж ви робите з новими дорогами? Ми місто придбало п'ять вагових комплексів. І ми мали надію, що ці вагові комплекси вони будуть працювати 24 години 7 діб. Що трапляється, сьогодні? Ми згідно чинного законодавства, функції контролю по зваженню вагових на вагових у нас немає. Це може робити поліція і Траншбезпеки. В прошлому році наш гарант. Дав певне доручення, я можу сказати, от тільки цифри такі на одному комплексі за добу ми зважували десь близько 900 автомобілів. Зараз вони, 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 це поліція у Трансбесека, виконує там ну, 5, 7, 8 зважень. Тому, мабуть, уже на часі, сьогодні, і є певні там законопроекти, зміни. Сьогодні ми, як органи місцевого рядування, дороги наші. Наші ми відповідаємо. Ми відповідаємо. контролю немає. Що треба робити? Брати контроль на себе, і в цій частині, якщо законодавець, Верховна Рада і Кабмін не повернуться до нас. Отак воно й буде сьогодні на жаля. жаль. От, до речі, ми тут підійшли до теми розмежування функції держави і mm -hmm. міста, де воно має пролягати, і хто має за що відповідати тут, особливо у цій сфері, коли ну власне місто має якось контролювати. Наприклад, приїзд людей з агломерації, які приїжджають на роботу. Наприклад, це призводить до того, що треба збільшувати кількість електричок, щоб не завантажувати дороги, які Громадський ведуть. транспорт. Громадський транспорт так само, але я думаю, електрички тут навіть трохи логічніше, тому Вона що працює, це да? розвантажить і ще. Більше ну і зві... От Я просто пригадую, наприклад, Німеччину, коли там всі агломерація міста Мюнхен працює на 100% коли треба дістатися до якоїсь до далекої далекої точки, коли ти їдеш там, це місто знаходиться поза межами. Утім, ти сідаєш на електричку, вона швидкісна і доїжджає там хвилин за 7, 10, 15 Ну ми розуміємо, електротранспорт він саме ефективні частини агломерації, і а, сьогодні тільки збільшення сьогодні цієї частини воно дасть, мабуть, ефект. Тому сьогодні як працювати агломерації ну це дуже важливе питання, і воно не відрегульовано. Ми сьогодні мали зустрічі. Ми їм пропонуємо. Ми сьогодні розмовляємо, що сьогодні давайте ми будемо ту систему організації брати. Ми не будемо там вирішувати питання, де ви що будуєте. Але сьогодні розуміти де ви, і скільки вас є, і що як же сьогодні забезпечити комфортні умови. Це час на часі, оце зараз відпрацьовується, але є е, е, така інформація. Ці всі дії вони не можуть бути відпрацьовані там за рік чи за два. Це дуже велика робота, яка пов'язана перша законодавча, а потім вже виконувати на ор на місцях. І о... тобто, передача все ж таки має бути з центру правильно? обов'язково, тому що кожний рік ви ж дивіться сьогодні. Що ми маємо? Є сьогодні державна система керування, вона має сьогодні державні дороги, вона має сьогодні Коравтодор, Вона має фактично міністерство транспорту, яка законодавство. Вона має свій інститут. І коли трапляються навіть зміни в, закон... в правилах дорожнього руху. Що цікаво, ми десь знаємо, десь розуміємо. Але приймаємо рішення не ми, і якщо нас врахували в цій частині, то це дуже добре. І якщо ми сьогодні виходимо на вулицю, ми ж розуміємо, електротранспорт це сьогодні. Самокат, велосипед, мопед, і ця частина сьогодні вона має бути тільки тоді, коли ми забезпечимо безпеку пішохода. Але сьогодні законодавча база, вона ще позаду. А місто все воно вже сьогодні стикається з тим, що сьогодні це Самокатизовано. є Так, Так, так. до речі, до речі, от ще буквально там років п'ять тому я навіть і гадки не мав, що таке буде у Києві. Завжди ставлю за приклад місто Барселона. Там є такий проспект Діагональ. Зрозуміло, що у нас неможливо через географічну нашу складову зробити проспект Діагональ. Це вже тро... через відсутні. У, тро... у нас троєщина Барселона по. Я, ні, ні, ні. я, я вам Драй, скажу, що, на більше я, за всю Барселону. Ні, ні, ні якщо дивися в частині сьогодні доріг, то по ширині і по тій частині по розв'язкам я хочу сказати, що десь так. Але Барселона це проспект Діагональ це повністю одна вулиця через це місто, і там дивіться, як вони реконструювали її. Значить, розділили навпіл, одна один бік іде в одну сторону, Інший протилежно. Значить, іде дві смуги дороги автомобільної. Половина смуги розділена ще навпіл для електросамокатів та велосипедів обмежувальними до речі, цими от стопчиками обмежено по центру йде бульвар по краям бульвару, трамвайні колії. Чи можливо зараз десь впровадити це у нас у Києві? Тому що, наприклад, дуже багато вже класних велодоріжок, зокрема Богдана Хмельницького, Пушкінська вулиця. Я там їздив електросамокатом, реально дуже зручно. Втім, коли ти в'їжджаєш на Майдан Незалежності, тобі доводиться заїжджати на пішохідну е, зону. А якщо, наприклад, мені з Майдан Незалежності поїхати на Європейську площу, це катастрофа. Бо я на самокаті в'їжджаю на е, Бруківку, самі розумієте, до чого це призведе. Чи є. Таке в розробці, якось впровадження, можливо, оновлення до речі, на прикладі басейної вулиці там дуже класно зробили, обгородили для електросамокатів. Це взагалі вважає, ну, просто шик. Реально і тепер дуже зручно доїжджати до центру. Чи буде таке на Майдані на Хрещатику, десь можливо ще у деяких районах міста? А, можу сказати, що в місії є концепція розвитку, яку підтримує наш мер Віталій Володимирович. І ви ж привели ще самі приклад, ніхто не розумів, не знав, коли побачили. Тут я можу так сказати, так як про світлодіодні консолі, так і тут. Давайте ми все-таки скажемо. Пріоритети в нас які? Якщо у нас автомобіль, це. Одна частина життя, але він не може бути нашою основною частиною життя. Тому сьогодні є програма реалізації. Вона на жаль, уже кліматичні умови сьогодні зимові підійшли. Але сьогодні, залітку, ви воно не тільки видно, воно вже сьогодні стало працювати. Сьогодні Соломенське там реалізації де велосмуги дуже багато. Але в тій частині, мабуть, дуже велика робота. Вона покладається сьогодні на органи місцевого середування. І ми працюємо. А, є ще наостанок, да. напевно, у мене на запитання: ну взагалі, наскільки швидко рухається в нас децентралізація? Тому що все про. Наша друга частина програми це про децентралізацію безпосередньо. І це якраз дуже сильно зав'язане з тими питаннями, які ми обговорювали протягом програми? Оце, мабуть, є саме. Питання важливе, тому що сьогодні ми, як органи місцевого соврядування, не маємо важливості виконувати ту частину контролю, яка лежить сьогодні на державі. І сьогодні, що ми маємо? Ви ж подивіться сьогодні. А, у нас сьогодні на превеликий жаль. Я можу так сказати з певною відповідальністю, Кожний об'єкт, який будується, це вже є проблема. І Якщо ця проблема сьогодні вона не відпрацьована в часі транспортної пішохідної зони, сьогодні ми тоді, уже як місто, маємо певний виклик, скільки буде об'єкт, скільки відпрацьовувати. Як сьогодні відбувається система е співпраці? У нас сьогодні департамент транспортної інфраструктури, він в цій частині приймає рішення, затверджує, поліція. Погоджує на превеликий жаль сьогодні з поліцією певні труднощі, тому що сьогодні ви ж розумієте, розрахувати сьогодні е, якийсь об'єкт по організації дорожнього руху. Це потрібно мати спеціалістів. У нас сьогодні в місті є ці спеціалісти. У нас на підприємстві є проектна аналітична служба, але є стратегія і тактика, і ми трішки зависли в тактиці, не в стратегії. Тому сьогодні є наші певні подання по змінам законодавства дуже дуже тяжко їх вирішувати, але сьогодні без їх вирішення буде ще тяжче, тому сьогодні. Ці питання на часі сьогодні на контролі і у мера і сьогодні у профільних керівників. Ми працюємо над цим. Віктор Черній, директор комунального підприємства Центр організації дорожнього руху був у нашій студії. Дякуємо вам. Дякуємо. Шукаємо вам вас найближчим часом. Дуже цікавий співрозмовник сьогодні у нас був в студії. Друзі, на цьому програма Київ голос добігла кінця. При мікрофонах були Олег Борисов і Діма Білобров. Сьогодні понеділок нагадую, ми весь тиждень з вами з 10.30 у рамках програми Голос». Ну і звісно, з восьмої години в рамках програми Київ моншов тому. Слухайте Київ на хвилях 98FM, Дивіться телеканал Київ, тому що з нами інформаційно, музично і, звісно, тепло за будь-якої погоди. Дякуємо дуже усім. Нагадую, в ефірі Києва ФМ і в ефірі телеканалу. Програма Київголос. І обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Київ FM, тому що там повтори абсолютно усіх наших програм. Дякую, усім і класного, насиченого понеділка.